Срібна пам'ятна монета «Сміливість бути ЮА». Номіналом 10 гривень, дата введення в обіг 23 серпня 2023 року. Матеріал – срібло. На аверсі монети розміщена стилізована композиція, що символізує Україну, образ якої втілено в символ тризуба, що перебуває на вістрі часу, сучасних трендів, суспільних процесів, уваги світу та творення нової світової історії. На дзеркальному тлі розміщено леза. Угорі – малий державний герб України. Унизу праворуч написи «Україна» вертикально. Рік карбування монети – 2023. Це 3, номінал 10 та графічний символ гривень. На реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено стилізовану композицію, що символізує феномен сміливості та героїчного спротиву українського народу. У центрі композиції зображено зірку, що засяяла новою надією, завдяки неймовірній відвазі та рішучості українців, яка зруйнувала непорушний ідеологічний міфічний камінь-бетон непереможності російської армії, навіюваний російською пропагандою всьому світу протягом багатьох десятиліть. У центрі вертикальний напис «Сміливість бути ЮА». Маса дорогоцінного металу в чистоті 31,1, діаметр 38,6 мм. Категорія якості карбування спеціальний «Uncirculated». Гурт гладкий із заглибленим написом. Тираж оголошений та фактичний 5 000 штук.